Привіт усім! Усіх власників банківських карток внесуть в єдиний список. Україна працює над реєстром. Це перша тема, про яку ми сьогодні поговоримо. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. В такому випадку ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також, якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Ви собі встановлюєте його на телефон і ви одразу зможете переказати будь-яку суму з Європи, з будь-якої європейської країни в Україну. Це надійний сервіс, це максимально швидкий, тобто є миттєві перекази і це без комісії. Тобто вам не коштує нічого цей переказ. Встановлюєте додаток на телефон і переказуєте кошти. Рекомендую всім. В Україні на вимогу МВФ створять реєстр власників банківських карток. Це нова вимога, яка є в меморандумі співпраці з МВФ, який Україна підписує щоразу перед залученням нового фінансування. Оскільки Україна бере МВФ гроші в кредит, має виконувати вимоги позичальників. Тож реєстр створять, аби оцінити платоспроможність країни. Запуск такого реєстру, де буде інформація про усі банківські картки, якими користуються українці, має зменшити обіг неоподаткованих доходів за допомогою обмежень, які будуть запроваджені банками проти тіньового обігу коштів. В першу чергу це йдеться про шахраїв, які хочуть приховати статки від держави. У реєстрі буде видно підозрілі картки. Наприклад, люди, які живуть на мінімальний дохід і раптом почали отримувати сотні тисяч гривень на карту. Такі операції заблокують, а власник карти уже не зможе безперешкодно перейти на обслуговування в інший банк. Тобто, якщо у вашу картку заблокують за якісь там махінації, то і в іншому банку ви не зможете отримати послуги банку, тому що ви будете в реєстрі як порушник, як шахрай і щось в такому роді. Хоча повідомляється, що більшість українців можуть бути спокійними, їхні банківські рахунки, їхні гроші на рахунках, якщо все добре, ніхто рухати не буде. Ну, тут таке питання, ніхто не зможе рухати, є дуже багато інформації, де зливається інформація, де продаються якісь дані, потім люди мають через це проблему. Але надмірний контроль – це все одно не дуже добре. Тим більше, ви знаєте, що буквально нещодавно була інформація про те, що ТЦК і СП буде мати можливість заглядати в рахунки українців. Інформація може з'явитися в оберігу. І це теж, знаєте, дуже велике запитання до того, для чого це. Коли, наприклад, є інформація про дітей, про свідоцтво про народження, про місце прожиття людини, місце реєстрації, тоді так, людину потрібно знайти, людині потрібно обновити дані, то така інформація може допомогти. Але, наприклад, дані про банківські рахунки і про обіг коштів, наприклад, для ТЦК і СП, не бачу тут чогось такого, щоб їм потрібно було там щось заглядати. Але ось така інформація також є. І тут бачимо, з Європи надходить цікава інформація, є вимога від МВФ, що такі реєстри має бути. Як на мене, надмірний контроль ні до чого доброго не приводить. Буквально нещодавно відбувалися переговори між Польщею та Німеччиною. Дональд Туск і Олаф Шольц спілкувалися, різні теми обговорювали, дійшли до того, що вони спільно будуть боротися з нелегальною міграцією. Домовились до того, що повинні посилити співпрацю у сфері громадської безпеки, боротьби з транскордонною злочинністю та нелегальною міграцією. Йдеться у польсько-німецькому плані дій. У документі також наголошено на важливості спільної підготовки офіцерів та налагодження співпраці між правоохоронними органами обох країн. Ну, це передбачає обмін інформацією між Польщею та Німеччиною. В першу чергу стосується кордону. Ви знаєте, що з боку Німеччини стоять правоохоронні органи, там їхня поліція і інші служби. Так і з польської сторони стоїть страж гранічна поліція. Вибірковий огляд, вибіркові зупинки, перевірка документів. Все це для того, щоб зменшити нелегальну міграцію, яка прямує через Польщу в Німеччину і далі в Європу. Хочу це зупинити або не так зупинити, як зменшити ту кількість, тому що реально тисячі, десятки тисяч іноземців, я не говорю зараз про українців, українці також, яка частина, нелегально їдуть далі. Але в більшості випадків це через білоруський кордон з третіх країн, нелегально перетинаючи
польсько-білоруський кордон, їдуть далі в Німеччину і інші країни. Ось з цією нелегальною міграцією будуть вони боротися на якихось інших рівнях, тому що те, що зараз є, це все одно дзюравий кордон, як би там не було. Та, вони зменшили нелегальну кількість мігрантів після того, як вони зробили прикордонні такі прикордонні тимчасові пункти, де вибірково вони зупиняли підозрілі для себе авто, автобуси і інший автотранспорт. Але хочуть працювати краще і зменшити ще ту кількість нелегалів, які прямують в багатші країни. Звичайно, що це буде і зачіпати українців, тому що багато українців мають можливість і подорожують, переїжджають, працюють в інших країнах, тобто, може, живуть в Польщі, але працюють в Німеччині, або в Німеччині їдуть до Польщі часто. Звичайно, що такі українці, такі іноземці можуть попасти теж під перевірку, і якщо не гаразд щось з документами, то це проблема, це може бути повернення в ту країну, з якої ви їхали. Це не буде депортація в Україну, але це буде повернено. Наприклад, якщо ви їдете з Польщі в Німеччину, але не маєте дозвільних документів і не можете пояснити, куди, що і як, то вас можуть просто повернути назад, і ви знову повернетеся в Польщу. Таке можливо і таке трапляється, і неодноразово трапляється, навіть на цьому каналі я вже не один раз про це розповідав. Тому так, це буде незручність, в тому числі і для українців. Але я думаю, що ви теж знаєте і пам'ятаєте, теж розповідав про це, що і українці приймають в нелегальній міграції інших громадян, тобто маючи біометрію, чи маючи якісь інші документи, які дозволяють їм бути на території Європи, вони перевозять громадян інших країн, допомагають це робити. Звичайно, що ось проти такого буде боротися Німеччина і Польща. Хочуть боротися і будуть щодо цього максимально посилювати свою співпрацю. Ще одна цікава інформація про те, чи вірять європейці в перемогу України. Про це говорить видання «Політико», спираючись на дослідження Європейської ради міжнародних відносин. Європейців з 14 країн ЄС запитали, що вони думають про війну в Україні. Як з'ясувалося, європейці схильні вірити, що Україна не переможе Росію на полі бою. Приблизно від третини до половини опитаних вважають, що війна завершиться врегулюванням шляхом переговорів. А 31% респондентів бачать перемогу Росії ймовірною. З опитаних країн ЄС лише в Естонії думка про перемогу України була переважною 38%. Вони секрету ніякого не відкрили, люба. Війна закінчиться переговорами. Питання, ці переговори будуть наскільки вигідні Україні, на яких умовах, на яких вимогах будуть ці перемовини. Оце основне питання. Те, що війна закінчиться і те, що потрібно буде якимось чином її закінчити теж і на папері в тому числі, це факт, всі так війни закінчуються. Хіба що війна не закінчиться і вона буде тривати вічно. Я думаю, що такого не буде. Що ви думаєте про це, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Однак більшість українців, 58%, залишаються впевненими, що їхні війська можуть перемогти, і що вони можуть і надалі розраховувати на підтримку своїх міжнародних союзників. Лише 1% українців вірять, що Росія виграє війну, тоді як 30% бачать врегулювання шляхом переговорів як найбільш імовірний результат. Друзі, що ви думаєте про ось таке дослідження і останнє повідомлення від видання «Політико»? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Друзі, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк та прокоментувати. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям за підтримку та допомогу.